привіт, це вже втретє чи вчетверте я тут. Ми розповідаємо свіжі новини на громадському просто зараз. Отже, зараз вся увага прикута, звичайно, до Донецька, до Донецького аеропорту, який в день захопили терористи, і зараз українські військові сили його захоплюють і повертають контроль за цією будівлею. Ми показували весь час вам стрім Анна Ньюз, але коли він вимикається, зрозуміло, що не можемо давати всі коментарі, тому що це проросійський пропагандистський канал, але картинку, як мінімум, можемо вам передавати. Це насправді дуже важливо бачити, що там відбувається. Отже, маємо свіжі новини. По-перше, Селезньов говорить про те, що вогнем вертольота і вогневої підтримки знищено зенітну установку терористів, яка працювала в Донецькому аеропорту. Спочатку терористам поставили ультиматум, після того зробили кілька попереджувальних пострілів, використовуючи літак Су-25, це український штурмовик. Після цього вже МіГ-29, за повідомленням Селезньова, наносив удари по місцях скупчення терористів. Терористам довелось відступити. Євген Фельдман, російський журналіст, який зараз на місці події, фотокор Нової газети, пише про те, що ДНРівці стріляють ПЗРК і відступають. Новості Донбаса повідомляють, що чеченці стверджують, що саме серед цих бойовиків є чеченці. Із аеропорту вони нібито тікають до приватного сектору, щоб ховатися за спинами мешканців Донецька від бійців антитерористичної операції. Олексій Мацука, наш колега, журналіст громадського Донеччини, повідомляє про те, що з посиланням на МВС місцевих, що в Донецьку уже ситуацію в самій будівлі аеропорту повністю контролюють сили Національної гвардії та Міністерства оборони, а із центру антитерористичної операції так само підтверджують інформацію про те, що бойовики нібито починають відступати. Тихо, тихо, тихо! Куда они поперли? На аэропорт. Отже, у Слов'янську звільнили з полону виконувача обов'язків начальника Слов'янського відділення міліції МВС України в Донецькій області, підполковника Олександра Давиденка, якого утримували у полоні терористи. Про це виданню «Остров» повідомили колишнього бранця родичі. Нагадаємо про те, що бойовики у Слов'янську утримували Давиденка з 18 травня у полоні. Його тримали у захопленому будинку міського управління Служби безпеки України. Ну, якщо ми не вмикаємо перебивку, чомусь ми переходимо до наступного блоку, говоримо про вибори. Звичайно, інтрига там втрачається, але маємо додаткові дані. Отже, згідно з попередніми даними паралельного підрахунку голосів опори, на виборах здобув перемогу Петро Порошенко з результатом 53,4%, а друге місце посіла Юлія Володимирівна Тимошенко. 13,2% вона отримала, за даними опори, станом на 20 годину 25 травня. Явка на президентських виборах України станом на 8 годину становила не
становило десь приблизно 70% на заході країни, 63% в центрі і у півдні десь приблизно 48%. Разом з тим на сході також 48%, так само, як і на півдні. Проте дані опори досить цікаві, тому що саме їхні спостерігачі, які перебувають на дільницях, вони збирають дані, коли протокол заповнюється, вже дільниці відправляються дані в ЦВК, і вони так само ці дані збирають. Тому це, ймовірно, буде дуже наближено до того результату, який ми отримаємо в кінці. Так само фіксували спостерігачі опори порушення. Вони зафіксували 168 процедурних порушень, 36 випадків перешкоджання виборчому процесу, 32 випадки незаконного голосування, 20 випадків порушень правил агітації та 19 випадків порушення таємниці голосування. Так само оновили вже свої дані на сайті Центральної виборчої комісії. На цей момент опрацьовано 75% протоколів, уже 76 навіть відсотків протоколів. Поки я озвучував попередню новину, за цими даними трошки підріс рейтинг Петра Порошенка. Він уже отримує 54, як я раніше казав, майже 54, зараз скажу чітко 54. Юлія Тимошенко отримала 13,15%. Зауважу, що у Юлії Тимошенко трошки теж так мінімально на там соті відсотка підростав рейтинг. Зараз порівняно там з інформацією, яка була надана десь приблизно півгодини тому, на одну соту в неї упав рейтинг. Проголосували за Порошенка вже майже 8 мільйонів людей, 7,9 точніше, а за Тимошенко все ще не може вона перевалити через позначку 2 мільйони, 1 мільйон 900 тисяч поки що за неї проголосували. Кандидат у президенти Порошенко вже заявив сьогодні на прес-конференції, отримуючи величезну кількість привітань з перемогою. Ще офіційно перемоги немає, лише після інавгурації цю людину можна буде називати президентом України. Наразі він лише кандидат. Кандидат, який отримує найбільшу кількість голосів за результатами підрахунку голосів на цей момент. Хоча, ну, ймовірно, дуже різких змін у рейтингах ми передбачати не можемо. Отже, його пріоритетами у зовнішній політиці буде євроінтеграція, у внутрішній політиці це буде боротьба з корупцією, створення незалежної судової гілки влади та вирішення кримського питання. Крім цього, він так само оголосив, дуже позитивно реагують в соціальних мережах саме на це повідомлення, те, що Арсеній Яценюк збереже посаду прем'єр-міністра України. Про Донбас багато говорив про те, що мешканцям Донбасу запропонують діалог, водночас для тих, хто взяв у руки зброю і все ж не встиг вчинити якісь злочини, буде запропоновано механізм амністії. Порошенко наполягає так само на продовженні антитерористичної операції на сході України, але пропонує змінений формат, він пропонує антитерористичну операцію, яка триватиме кілька годин, а не кілька місяців. Депутат парламента и олигарх Петр Порошенко уже заявил о своей победе на досрочных президентских выборах на Украине. По предварительным данным, он получил 55% голосов избирателей, что означает победу в первом туре. Сообщается, что его соратник по Майдану, лидер партии «Удар» Виталий Кличко, избран мэром Киева. Порошенко уже заявил, что своей первоочередной задачей ставит восстановление контроля над восточными областями страны. Украина находится в состоянии войны. Украина сейчас объект агрессии. Каждую ночь украинские солдаты отдают свои жизни для восстановления закона, порядка и мира в восточной части Украины. А я не только как президент, но и как будущий главнокомандующий вооруженных сил Украины пытаюсь сделать все возможное, чтобы защитить украинцев, обеспечить безопасность и восстановить мир. Юлия Тимошенко, кандидат от партии «Батьковщина», оказавшаяся по данным экзитполов на втором месте, уже заявила, чему намерена посвятить в дальнейшем свои усилия. Я переконана, что наша команда, я убеждена, что наша команда и я лично сделаем все, что можем, чтобы помочь правительству Украины построить сильную Украину и провести референдум о членстве Украины в НАТО. Сильную Украину. Щоб нарешті провести референдум щодо членства України, щоб захистити Україну, зробив її повноправним членом Європейського Союзу і общемірової системи колективної оборони і безпеки. І в колективних системах безпеки і оборони глобального світу.
Отже, є вже заява міжнародної спільноти. Почнемо з тих країн, з якими у нас не такі добрі стосунки, як взагалі хотілося б того. Росія готова до діалогу з Петром Порошенком, але без посередників з боку Європейського Союзу та США. Цю тезу Петра Порошенка Сергій Лавров, глава російської МЗС, дуже так негативно сприйняв. Каже, що Росії не потрібні посередники у спілкуванні з Україною. Лавров також сказав, що президентські вибори в Україні пройшли, цитую, не без проблем, але в цілому це позитивний крок. Проте водночас майже з ним голова Держдуми Російської Федерації Сергій Нарышкін заявив, що президентські вибори в Україні дають надію на повернення країни в правове поле, тобто вважали нелегітимним те, що відбувалося в Україні до цього. І так само вживає термін Нарышкін «шлях цивілізованого розвитку», «повернення на шлях цивілізованого розвитку». І так само говорить про те, що вони ставляться з повагою до вибору українського народу. Паралельно Віктор Янукович так само зробив заяву, і Тартас опублікували цю його заяву, про те, що він все ж продовжує вважати тих людей, які зараз опинилися при владі в Україні, хунтою, людьми, які вчинили збройний переворот. Є заява з Білорусі. Там глава закордонних справ, міністерства закордонних справ Білорусі заявив про те, що поважають в Білорусі президентські вибори в Україні, їх результати, і готові до конструктивної співпраці з Україною. Ну, тепер перемістимось більше на Захід. Там у Організації безпеки і співробітництва в Європі заявляють про легітимність обраного на позачергових виборах глави держави, попри низьку явку у східних регіонах. Про це на прес-конференції заявив спеціальний координатор короткострокової місії ОБСЄ спостереження за виборами в Україні Жао Соареш. Спостерігач ОБСЄ вважає, що вибори в Україні відбулися відповідно до демократичних стандартів. Так само інші організації, які паралельно вели спостереження за виборами, зокрема голова делегації спостерігачів парламентської асамблеї НАТО Карл Ламмерс заявив, що вибори в Україні стали значним кроком вперед у напрямку до об'єднання Європи. Так само про готовність співпрацювати тісно з новим президентом України заявили у Євророді. Про це говорив Герман Ван Ромпей і глава Єврокомісії Жозе Мануел Барозу. Такими, що відповідають міжнародним стандартам, назвав також результати українського голосування, волевиявлення українських виборців, голова Європарламенту Мартін Шульц. Згідно з... Згідно з даними Київської територіальної виборчої комісії, за результатами голосування на 50 спецділянках в 6 районах столиці на виборах мера Києва з 57% голосів перемагає лідер «Удару» Віталій Кличко, Володимир Бондаренко, Олександр Омельченко, Леся Оробець набирають майже по 8%, а Микола Катеринчук десь близько 5%. Дуже неоднозначно сприйняли заяву Віталія Кличка, яку він сьогодні встиг зробити, про те, що барикади на Майдані Незалежності в Києві виконали свою місію, і центральну вулицю столиці Хрещатик необхідно звільнити для проїзду і повернути Київ до звичного режиму життя. За даними екзитполів та найпершими офіційними даними, він перемагає з дуже непоганими показниками і відразу вже, як вважається майбутнім мером, робить подібні заяви. Дальнейшая судьба Майдана интересует очень многих людей. Я твердо уверен, ключевая задача Майдана выполнена. На сегодняшний день мы избавились от диктатора. На сегодняшний день произведены самые ключевые задачи – люстрация власти. И сегодняшний день люди избрали тех, кому они доверили, реализовывать дальнейшие изменения в стране. Я уверен, что одним из ключевых заданий, которые стоит перед нами, ни в коем случае не забывать те события, которые произошли на Майдане. И тех людей, которые отдали самое дорогое, то, что у них было, свою жизнь. Ради изменений, ради будущего в нашей стране. Я уверен, что инициатива создания мемориала погибшим в борьбе за демократическое будущее нашей страны обязательно должна быть поддержана, и такой мемориал в ближайшее время должен быть установлен. Я также уверен, что баррикады на сегодняшний день исполнили свою функцию. И они должны
быть разобраны. Город Киев должен постепенно возвращаться к нормальной будничной жизни и концентрировать свои усилия в том направлении, когда мы будем делать реформы, для того, чтобы эти реформы прошли как можно быстрее. Дякуємо колегам з п'ятого каналу за відео. Дуже цікаво було дізнатися, як же наша аудиторія реагує на те, що заявив Кличко, на пропозицію прибрати барикади з Майдану. Ми запитали про людей на наших офіційних сторінках у Facebook, ВКонтакті, Google+, Твіттері. ВКонтакті взагалі влаштували голосування. Так от там проголосували вже більше 2000 людей. Із них розрив фактично між голосуванням за прибирання барикад і за те, щоб їх лишити, бо вони ще не виконали свою місію і мусять ще лишатися. Фактично мінімальний, там приблизно в 1%, люди не можуть визначитися, потрібні барикади чи ні. На 1% більше людей все-таки схиляється до думки про те, що барикади мусять стояти і вони все ще потрібні для того, щоб як фактор тиску і фактор нагадування місцевій владі. Так само дуже багато таких слушних коментарів і з одного, і з іншого боку ми прочитали у своїх сторінках в соціальних мережах. Хочете висловитися, підписуйтесь до нас у соціальні мережі. Так само будемо повертати в ранкових ефірах і вечірніх практику телефонних дзвінків скайпом до студії Громадського. Отже, є ще одна новина, яку я не можу оминути. З'явилося відео, як вчора в ході спецоперації в Бердянському районі Запорізької області співробітники Служби безпеки України в ході спецоперації затримали вантаж стрілецької зброї та вибухівки, які призначались для озброєння терористів. Ось така новина, про це повідомляє прес-центр СБУ, маємо так само їхнє відео оперативне. За наявними даними, один з організаторів незаконного постачання зброї є колишній очільник Служби безпеки України Олександр Якименко, якого Генеральною прокуратурою України оголошено в розшук за масові вбивства в Україні в лютому цього року. Немає зараз Олександра Якименка на території України, переховується він від українського правосуддя. І новина з іншої зовсім сфери, знаєте, війни, переходимо в сферу миру. Там Папа Римський Франциск сьогодні, в останній день свого триденного близькосхідного турне, відвідав найбільш значущі для іудеїв і мусульман місця в старому місті Єрусалима. Так само він побував в музеї Голокосту Яд Вашем. Там Папа Франциск говорив про безмежну трагедію Голокосту. בבקשה לשבת.
такими були новини на цю мить. Ви там далеко не відходьте від комп'ютерів, тому що за півгодини ми повертаємось сюди і знову розповідаємо про те, що сталося. Маємо вже певні оновлення, але так, збережу інтригу. Наступний випуск новин буде останнім для мене на сьогодні, але не для вас. О 6-й годині Олексій Мацука в цій студії буде розповідати про те, що сталося на Донбасі, про те, що відбувалося протягом дня, і про антитерористичну операцію, і про якісь свіжі факти, пов'язані з проведенням виборів у регіоні. А увечері, за годину після Олексія, відразу Мустафа Найєм тут у студії матиме аналітиків, політиків, будуть говорити про результати виборів і про все, що насправді, про що насправді варто говорити у цей день. На все добре, за півгодинки тут домовились. Чекаю вас.